Він їде сюди! Боже, Елвіс їде сюди! Елвіс! Привіт, дівчата! Король. Сполучені Штати Америки. Ця країна мене зробила. Президент Ніксон. Що діється у палаті? Вчора я прочитав цю статтю. Це найбезглуздіша історія, яку я будь-коли чув. Це переходить усі межі. Сер, Елвіс лишив для вас листа. Елвіс? Елвіс Преслі? Це співак. О, я знаю, хто він. Думаєте, ми маємо бути тут, коли у мене денний сон? Так, пане президент. Реальна історія. Лист приніс? Рутина. Дозвольте представитися, я Елвіс Преслі. Тільки не таким голосом. Пробачте. Я би зробив більше добра, якби ви зробили мене федеральним агентом. Він існує? Це жарт? Зробімо це. Кожен виборець любить Елвіса. Ясно? Пане президент, містер Елвіс Преслі. Містер президент, потиснемо руки. Ну що ж, друже, привіт. Номінант на Оскар Майкл Шеннон. Володар Оскара Кевін Спейсі. Елвіс і Ніксон. Дякую, дуже дякую. Скоро у кіно.